Ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали. Поговорили і про пару Елерт і Мішина. Звернувся Рішетнік до Елерта чи Ксюша Ще Сашина, але він сказав: Я б зробив предлаження. Вони не разом. Це вже я знаю не тільки з Анонсу, а це всі знають. Це Мішина сама заявила. Ну, цей сезон холостячки і зробили цікавенний. Це факт. Спочатку в Тарапату втратили. Потім бабах і неочікуванчик задворний перемагає. А ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб, де ми розбираємо анонс. У мене з самого початку була теорія, що в холостяжці переможе той за кого не вболіватимуть глядачі. Тому я завжди запитувала, за кого ви вболіваєте. І далі продовжую своє дослідження, за кого ви вболівали. Підписуйтесь, а також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі під відео, тому що там я детально викладаю усі скріни з усіх анонсів і шоу, де ви самі можете роздивитися і зробити власні висновки, а не тільки мої.